Так. Пункт 4.10. Ранг матриці. 4.10. Ранг матриці. Все в порядку. Запис іде? Хорошо. Так, ранг матриц. Ступінчаста матриця, ми її позначимо КС, яка має вигляд ось такий. Тут стоїть одинична матриця порядку С, тут 0,0. Ступінчаста матриця КС. Ну, усі зрозуміли, як вона влаштована, да? Значить, це матриця розмірності M на N, але по головній діагоналі перші S елементів стоять одинички. А всі решта елементи – нулі. Так? Ну, треба виписувати, чи зрозуміло? Тобто у вас виходить 1, 1, 1, 1, а всі решта у вас йдуть нулі. Да, ось. Тут нулі. Прямо ж цікаво, я намалював якась. Так от, щоб ні кого не лякати. Наша ступінчаста матриця такого вигляду, де у вас по головній діагоналі стоять одиниці. Решта елементи нулі називається канонічною матрицею рангу S. Оце у нас канонічна матриця рангу S. Канонічна матриця рангу S. Значить, ну і про ранг S зрозуміло, що у вас S не перевищує мінімального з розмірності матриць M і N. Да? Ну, це просто, щоб усі чітко розуміли, що K насправді матриця порядку M на N S не перевищує найменшого з них. Ну, це очевидно. Так, тепер поїхали теореми. Теорема 54. Теорема 54. Будь-яку матрицю шляхом елементарних перетворень над рядками та елементарних перетворень над стовпцями, тобто шляхом просто елементарних перетворень, можна звести до канонічної матриці. Будь-яку теорема 54. Будь-яку матрицю шляхом елементарних перетворень, ну, тобто елементарних перетворень над рядками і елементарних перетворень над стовпцями можна звести до канонічної матриці. Ну, доведення тут, знову ж таки, тут нема чого доводити. Якщо берете матрицю А, то за наслідком 9 осей, які ми щойно розглядали, витерли, у вас існує такі елементарні перетворення над рядками, що матриця зводиться до вигляду. Тут одинична S, тут якась матриця C, а тут усюди нулі. Правильно? Так чи ні? До наслідку. 9. Ви завжди можете, ну, теорема 2 говорить про те, що ви можете звести до ступінчастого вигляду, да, зворотній крок методу Гаусса, ви робите одиничну, а там щось залишається. Але це ви використовували лише елементарні перетворення над рядками, так? А ще використовуємо елементарні перетворення над стовпчиками. А якщо ви використовуєте елементарні перетворення над стовпчиками, то що, ви просто берете ці одиниці, обнуляєте матрицю все. Тобто ви зводите її до канонічної. Ну, тобто все легко і просто. Далі. Теорема 55. Теорема 55.
Хто в себе ранг канонічної матриці, дорівнює її рядковому рангу і дорівнює просто рангу матриці К. Це випливає безпосередньо з наслідку 9. Так? Це випливає безпосередньо з наслідку 9. Так, і теорема 56, оця теорема, до якої яка була метою нашого з вами дослідження в цих двох пунктах. Тож для будь-якої матриці А розмірності n, її стовпцевий ранг дорівнює її рядковому рангу. А що для будь-якої матриці А стовпцеві та рядкові ранги будуть у неї рівними. Доведення. А що за теоремою 54 у вас існують елементарні перетворення, які переводять матрицю А в канонічну матрицю. Так? А у нас було твердження, не пам'ятаю, там здається леми, да, ми їх доводили як леми 1 і 2, що якщо у вас якась послідовність елементарних перетворень переводить одну матрицю в іншу, то існує і послідовність елементарних перетворень, яка ту другу матрицю переводить першу. Да? Значить, існують якісь елементарні перетворення, які матрицю КС назад переводять в матрицю А. Правильно? Правильно. А тепер, дивимось. Стовпцевий ранг матриці А. Дивіться, що ми робимо? Елементарні перетворення. Елементарні перетворення на стовпцевий ранг матриці не впливають, так? Да? Значить, стовпцевий ранг матриці А дорівнює стовпцевому рангу матриці КС. Але стовпцевий ранг матриці КС дорівнює чому? С, правильно? За теорему 55. І за тією ж теорему 55 це дорівнює чому? Рядковому рангу матриці КС. Але ви знову ж таки виконуєте елементарні перетворення, які рядкового рангу не змінюють. Так? І отримуєте рядковий ранг матриці А. Ну, що і треба було довести. Ну, тобто, дивіться, насправді тут вся запруда, ото в тій лемі 10 і в наслідку 9. От там, ну, такий найскладніший момент усієї цієї побудови. А далі все як по маслу. Означення. Аж з огляду на теорему 56 коректним є наступне означення. Ранг у матриці А називається її рядковий або стовпцевий ранг. Ранг у матриці А називається її рядковий або стовпцевий ранг. За теорему 56 це одне те ж саме число. Да? І властивості рангу матриць. Властивості. Ну, доведення цих властивостей це насправді легка вправа для домашньої роботи. Перше. Значить, якщо матриця А має розмірність М на N, то тоді ранг матриці А не перевищує мінімальний чисел n і n. Да? Якщо розмірність матриці А m на n, то ранг матриці А не перевищує мінімального із рангу. Ну, насправді, дивіться, доведення яке? Ранг матриці А вводити до канонічного вигляду, а для канонічного
за теоремою якою 55 і оцим співвідношенням воно все і випливає. Да? Ну, тобто там, чесно, тут нема чого далі вже доводити і все легко і просто. Так, друга властивість. Друга властивість. Якщо ви берете матрицю А, над нею виконуєте будь-які елементарні перетворення, отримаєте матрицю H3, то тоді ранг матриці А зрівнює рангу матриці H3. Тобто ніякі елементарні перетворення не можуть змінити рангу матриці. Ніякі елементарні перетворення не можуть змінити ранг матриці. І врешті-решт третя властивість. Якщо А ступінчаста матриця, я її ось так намалюю. Якщо А ступінчаста матриця, то тоді ранг матриці А дорівнює чому? Кількості ненульових рядків. Ну, або іншими словами, це кількість чого елементів по головній діагоналі, так? Кількість сходних. Це кількість ненульових рядків, кількість сходних. Значить, тепер властивість третя дозволяє переформулювати теореми 3 і 4 та в методі Гаусса про те, коли система сумісна і визначена. І так, теорема 57. Зараз теорема 57, 58 і наперед. Теорема 57. Аж нехай задана система лінійних рівнянь. Своєю розмірності m на n нехай задана своєю розширеною матрицею А з рискою, яка складається з матриці коефіцієнтів V і стовпчика з матриці коефіцієнтів А і стовпчика вільних членів B. Аж нехай система лінійних рівнянь розмірності m на n задається своєю розширеною матрицею, яка складається з матриці коефіцієнтів, тобто матриця коефіцієнтів біля невідомих і стовпчика вільних членів B. Тоді, що тоді? Тоді, ну давайте так позначимо S. S. Система лінійних рівнянь, яка задається таким чином. Да? Тоді, перше, система лінійних рівнянь S є сумісною, тоді і лише тоді, коли ранг матриці А дорівнює рангу розширеної матриці. Так, а я забув написати. Я вам казав, що це теорема Кронекера-Капелі. Ні? Зараз це видно. Ця теорема, зараз. Теорема 57. Теорема 57 Кронекера. Капельні. Теорема Кронекера Капельні. Значить, нехай S це система лінійних рівнянь розмірності M на N, яка задається розширеною матрицею A. З риску, яка побудована таким чином А, вертикальна риска Б. Да, це ДА, це матриця коефіцієнтів біля невідомих, а Б – стовпчик вільних членів. Це те ж саме, я тільки напис зробив. Теорема Кронекера-Капелі. Тоді перше твердження. Система С є сумісною тоді і лише тоді, коли ранг розширеної матриці рівня рангу матриці А. І друге твердження. Сумісна система S є визначеною тоді і лише тоді, коли ранг розширеної матриці дорівнює рангу матриці А
Ну, це зрозуміло, це випливає з першого, так? І це дорівнює n кількості невідомих. Це дорівнює n кількості невідомих. Ну, в літературі я там бачив, що насправді десь можна зустріти, що теорема Кронекера-Капеллі – це лише одне з цих тверджень. Чесно, не пам'ятаю, яке, здається, перше. Про сумісність. А друге твердження – то вже якесь інше твердження. Ну, я називаю це обидва цих твердження теорема Кронекера-Капеллі. Так. Зрозуміло, да? Значить, чому вона справедлива? Ну, да, наприклад, сумісність. Як ми визначали сумісність в теоремі 3, здається, да? Що система лінійних рівнянь S є сумісною тоді і лише тоді, коли в ній немає рядків типу 0 дорівнює не 0. Да? Тобто, коли ви зводите її до ступінчастого вигляду, і там немає рядків типу 0 дорівнює не 0. А що значить рядок типу 0 дорівнює не 0? Це що означає? Це означає, що ранг матриці, дивіться, це все ж за властивістю 3. У вас або вертикальна резька стоїть ось тут, да, і тоді ранг матриці А буде дорівнювати 2, а ранг матриці А з резкою буде дорівнювати 3, да, і ранги не дорівнюють. Або резька стоїть ось тут, і тоді у вас ранги однакові. Да? Ну і так само для визначеності. А невизначеності все те ж саме, просто додається умова рівності А. Є питання сьогодні? Немає. І остання теорема перед перервою, дуже-дуже швиденько, теорема 58. Теорема 58. Значить, нехай А і Б – дві узгоджені матриці. Що таке узгоджені матриці? Це ті матриці, які можна перемножити. Правильно. Нехай А і Б – дві узгоджені матриці. Тоді ранг добутку двох матриць А і Б не перевищує мінімального із рангів співмножників. Тоді ранг добутку матриць А і Б не перевищує мінімального з співмножників. Доведення. Доведення. Красива така теорема. І так, нехай матриця С є довідком матриці А на матрицю Б. Ну і я отут не полінуюсь, розпишу. Значить, матриця А, хай буде А1, 1 і так далі, А1, К. І так далі, тут буде А, М1, А, М, К. А матриця С у нас буде, матриця Б, у нас буде Б1, 1 і так далі, Б1, Н і так далі, Б, К1 і так далі, Б, К, Н. Ось таким чином, так? Ну, зрозуміло, що вони згоджені, тому що матриця перша має розмірність А М на К, а друга матриця має розмірність К на М. Внутрішня розмірність однакова, значить вони згоджені. Тепер, твердження, яке звідси випливає. Звідси випливає ось що. Що система векторів-стовпчиків матриці С лінійно виражається через систему векторів-стовпчиків матриці А. Наша система векторів-стовпчиків в матриці С лінійно виражається через систему векторів-стовпчиків в матриці А. Як це побачити? Ну, це побачити насправді легко і просто, якщо ви вмієте множити матриці. Чому? Як ми множимо матриці? Ми рядки множимо на стовпчики. Так? Тобто ми рядки скидаємо от сюди на стовпчики, саме на стовпчики. Або стовпчики закидаємо на рядки. Так от, якщо ви стовпчики закидаєте на рядки, то ви отримуєте що? Якщо берете перший стовпчик матриці B і закинули на рядки матриці А, то ви отримуєте перший стовпчик матриці С. Так?
А скільки це у вас один і той же стовпчик, він просто пробігає зверху вниз, це означає, що перший стовпчик матриці С буде лінійною комбінацією стовпчиків матриці А. Просто от вдома не полінуйтесь, випишіть. Не виписую спеціально, тому що ну, треба, щоб трошки ви вчились думати і щось самостійно робити. А ж ви просто стовпчики закидуєте сюди, і у вас виходить, що ви можете розписати кожен. Ну, хорошо, давайте для першого стовпчика матриці це розпишу. Значить, це перше, це буде що таке? Це буде B1,1 на перший стовпчик в матриці А, плюс що у вас буде? B2,1 на другий стовпчик матриці А, плюс і так далі, плюс BK1 на K-тий стовпчик матриці А. Ось так. Ось так у вас розписується. Перший стовпчик матриці С. Так само другий стовпчик матриці С, це у вас буде для другого стовпчика, да? Матриці В, коефіцієнт. От подивите, що не буде так. Так що дивіться, що у вас виходить? У вас виходить ось таке співвідношення. А цього співвідношення впливає ось що. Що ранг матриці С дорівнює рангу системи векторів стовпчиків матриці С. Правильно? Ну чому? Тому що ранг матриці – це її стовпцевий ранг. Так? А стовпцевий ранг – це що таке? Це ранг системи векторів стовпчиків. Правильно? А що таке ранг системи векторів? Це є, у нас також було твердження, це є розмірність лінійної оболонки, натягнутої на цю систему векторів. Правильно? Ранг системи векторів – це розмірність лінійної оболонки. У нас було твердження. А тепер дивіться, оскільки у вас система векторів С лінійно виражається через систему векторів А, то лінійна оболонка оцієї системи векторів, вона буде чим? Під простором лінійної оболонки системи векторів А. Так? Система векторів стовпчиків А. А якщо це підпростір, то тоді що у вас відбувається ось тут? У вас буде розмірність не перевищувати що? За розмірність лінійної оболонки системи векторів стовпчиків в матриці А. А це знову ж таки дорівнюючому рангу системи векторів стовпчиків в матриці А, це буде просто дорівнювати рангу А. Тобто що ми показали? Що ранг матриці С не перевищує рангу матриці А. Це ми розглядали стовпцеві ранги. Якщо ви будете розглядати рядкові, то таким же самим чином ви дійдете до якого висновку? Що ранг матриці С не перевищує рангу матриці Б. Да? Значить, а це означає, що виконується наше твердження. Є питання? А це означає, що виконується наше твердження. Тобто, що ранг довідку не перевищує мінімально всіх рангів. Все, перерва. Так, пауза.